Ці 25 об'єктів, які у нас є наразі, вони всі запущені, там, окрім 4, і які плануються запустити ще там через тиждень, через два. Ну і, власне кажучи, повним ходом. І від вас просимо тоді так само контроль якості виконаних робіт. Ну, тобто мається на увазі зовнішні хоча б, да? бо ми, звичайно, будемо ще там контролювати спеціальними органами. Все, що від нас залежить, безумовно, ми зацікавлені тому, що воно було.